Представники благодійного проєкту «Руки допомоги для України» привезли до одного з населених пунктів Білозерської селищної громади гуманітарну допомогу. Місцева жителька Любов Авраменко разом з односельчанами стоїть у черзі. Розповідає, допомогу в селище привозять двічі на місяць. Продуктів вистачає, магазини працюють. Допомагають нам, мені все подобається. Що у вас була зруйнована, де? Напів. Напів зруйнована, ну все вже полагоджено, слава Богу. Зимувала тут і Новий рік зустрічала в тому, надіюся, і в цьому буду зустрічати. Дах полагоджено? Так, да, да, і вікна вставили, ну не всі, звісно, і двері. У будинку Надії Павлишиної відремонтували дах і замінили двері. Говорить, єдина проблема – опалення. Проблеми з дровами. Чоловік боліє і тільки треба грубку топити. В нього руки відняли, йому ж треба обігрівання. І не знаю, ось його привозили, нас чи в Спискові нема, чи що. Газом ми не топимо, бо субсидії ще нема. Може буде, але ще нема. Тисячі пенсій. А так, знаєте, як життя. Гуманітарку дають. Получаємо. В магазині хліб кожної суботи по дві хлібині безкоштовний дають. Ну, вроді б нічого. Було б, аби хуже не було. Нам треба ось дрова, тому що вдруг газ переб'ють, чим ми будемо топити. Газ, світло, поки є, воду нам чи хто будуть робити, говорили. Оце таке. Була розруха тут дуже, хати поваляли, людей бідних постріляли, солдатів, мамки плачуть з нашого села, теж постріляли ось в чорних платках. Оце таке ділечко. Валентин Дембровський допомагає організувати водопостачання в селі. Води в нас немає, ну зато в нас тут багато людей, які скважини свої мають артезіанські. І ми качаємо людям, кому потрібна вода. Допомагаєте людям? Ну, звісно. Я цілий рік качав воду, тому що людям треба ж воду було качати. І це з тачкою, як Павка Корчаїн, їздив по всьому селі, качав, кому треба. Списки на отримання гуманітарної допомоги сформували разом з директоркою місцевої школи, розповідає представниця проєкту «Руки допомоги для України» Тетяна Домбровська. Привезли 400 продуктових і 350 гігієнічних наборів. Допомогу привезли двома автомобілями. В наявності є набори їжі, які містять дуже якби, такий гарний набір. Мука, сахар, крупа, консерви, тобто десь 7-8 кілограм. Також є набори гігієнічні для жінок, що все необхідне включає, для дітей, де включені памперси, присипки, вологі серветки, тобто все, що потрібно для дитини. Також є окремі набори для пенсіонерів, також привезли ліки, противопростудні, парацетамоли, ібупрофени, тобто пакет такий нормальний. Є аптечки першої допомоги надамо, є покривала, такі як махрові простині, є матраси, є лампи, є павербанки. У цьому населеному пункті були вперше, говорить Тетяна Домбровська. Проєкт «Helping Hands for Ukraine» організувала польська фундація «Кластер інновацій суспільства». Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсонщина.